Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли Його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили Його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм. І вийшли з них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях, а пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч. І, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, Він переплив, прибув у своє місто. Минулого понеділка, коли ми слухали Євангеліє про синагогу і це запитання, з яким фарисеї зверталися до Ісуса про те, чи варто в суботу зціляти людину, чи варто в суботу працювати, бо зцілити означає працювати, чи варто в святий день прикладати своє зусилля, фізичне зусилля і працювати. Сьогодні, і ми бачили, в який спосіб це запитання знецінює людину, а не наче для такого святого почитання і дня, і звичаїв. Бачимо також в сьогоднішньому Євангелії дуже подібну сцену. Ісус у своїй подорожі, у своєму паломництві є в краю Гадаринським. Здається, що прибуває в цей край, так як всюди, шукати людину і їй проголошувати Євангеліє, принести їй спасіння. Але в цьому краю тільки двоє людей, які його зустрічають зичливо, якщо так можемо сказати, бо євангелист описує, що вони є люті. Але ця лють не є їхня. Лють, яка народжується, яка породжена тим, що вони є позбавлені будь-чого бажати, бо злий дух їх опанував, і вони є біснуватими. Тобто не відповідають за свої вчинки. Є хтось інший, хто за них вирішує. І ця лютість, це питання, яке біснуваті, тобто які біс через них задає Ісусові: «Чому прийшов Ісус і нас мучити? Чому забираєш нас спокій? Чому прийшов перед часом?» Бо всі очікуємо, на коли сповниться час. Але це сповнення часу ми бачимо як кінець усієї історії і зустріч з Богом. Натомість Ісус приходить посеред історії людей і входить в історію людей для того, щоб зцілити кожну людину. І тому приймає, приходить до них, щоб до них промовляти і принести їм визволення. І цю зустріч з Ісусом для біснуватих, вона залишається ласкою зцілення і оздоровлення, звільнення. Від сьогодні повернуться до своїх родин, до своїх рідних, які їх не впізнавали, повернуться новими людьми, зціленими Христом. Інший елемент сьогоднішньої Євангелії, на який варто звернути увагу, особливо тому, що торкається нашого духовного життя. Скільки б ми не були спокушувані, яким би не був великий гріх, як би нас сатана не спокушував, останнє слово є завжди за Господом. Перше і останнє слово є завжди Його. Сатана є тільки той, хто слухає, не той, хто командує, навіть якщо може бути лютим, може лякати і не давати проходити у певні регіони. Сумним натомість у Євангелії є те, що ті, котрі могли скористати зустрічі Ісуса,
ця більшість, ці люди із місцевості не захотіли його зустріти. Господи Ісусе, дай нам ласку, щоб кожна наша зустріч з Тобою була для нас переміною і наверненням. Хай кожна наша зустріч з Тобою у літургії, таїнственно приймаючи Тебе у Євхаристії, слухаючи Тебе в Слові, робить нас новими і дає нам новий погляд на наше життя, на речі, на нашу щоденність. Дай нам завжди Тебе приймати, навіть коли важко зрозуміти, чого очікуєш від нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.